Перший дієцентр в Закарпатті відкрито в Мукачеві. За словами мукачевського міського голови Андрія Балоги, перший модернізований дієцентр відкрито в міському ЦНАП. Завдяки цьому кількість послуг, які зможуть отримати жителі мукачевської громади за один візит в центрі надання адміністративних послуг, суттєво зросте. Відтак, в ЦНАП надаватимуть не менше 700 видів послуг та зможуть обслуговувати близько тисячі відвідувачів в день. Як відомо, такі центри Міністерство цифрової трансформації планує відкривати лише в обласних центрах. Але з відкриттям в місті сучасного центру надання адмінпослуг Мукачево стало першим, де впроваджено новітній проєкт. Це перший центр діє в Закарпатській області. Зазвичай їх планують робити в Україні тільки в обласних центрах. Але в зв'язку з тим, яка була проведена робота по самому будівництву, як функціонує наш ЦНАП, ми отримали погодження від Міністерства цифровізації про те, що ми перетворюємо наш ЦНАП у центр діє. Це збільшить і кількість надання адмінпослуг, і над чим будуть працювати наші спеціалісти, особливо пані Олеся Шпена, як наступні декілька місяців. Ціль досягти того, щоб у нас надавалося не менше 650 адміністративних послуг саме в нашому ЦНАПі. Це дозволить обслуговувати в день не менше 1000 осіб в даному відповідному приміщенні.